Майже 250 тисяч сімей на Хмельниччині мають субсидію на оплату комуналки. Нинішні тарифи таки добряче вдарили по кишенях подолян. В управліннях соцзахисту щодня черги. Люди заповнюють документи, щоби отримати допомогу. Кожного дня у нас реєструється до 200 осіб, які подають заяви і декларації. Щоб не стояти у чергах, заяву та декларацію можна заповнити вдома. Бланки, каже Євгенія Мельничук, працівники пошти та комунальники уже по третьому колу рознесли кожній сім'ї додому або кинули у поштову скриньку. Для того, щоб не тратити час для заповнення цієї заяви і декларації і не створювати черг в управлінні, її можна з успіхом заповнити вдома. Заповнивши таку заяву і декларацію, я вже сказала, її можна подати в наші громадські приймальні, можна відправити поштою. А ще всі документи можна відправити в електронному варіанті. Ідеальний спосіб для тих, хто дуже зайнятий. Це фрагмент соціальної реклами. Держава активно просуває онлайн-сервіс, де можна просто і легко заповнити заяву і декларацію. Сергій Сидоренко надіслав документи у електронному вигляді через сайт tiplo.gov.ua. За кілька тижнів соціальна установа письмово повідомить Марію Петрівну і Сергія Сидоренка про рішення з приводу надання допомоги та її розміру. Держава турбується про тебе. Саме цій рекламі повірив хмельничанин Григорій. Чоловік саме збирався оформляти всі документи, аби отримати субсидію, але через зайнятість вистоювати у черзі не хотілося. Просто подивився рекламу, що можна це зробити через на сайті профільного міністерства, заповнити анкету, тобто не потрібно нікуди йти, не брати ніяких жодних довідок, вони все самі все зроблять. Каже, заповнив на сайті усі документи. За кілька тижнів йому передзвонили з управління соцзахисту і сказали прийти і підписати заяву. Інакше її не розглянуть і субсидії не буде. Не скажу, що була велика черга, було декілька чоловік, але все ж таки мені довелося йти туди. Коли я запитав, а чи можна було скористатися електронним підписом, мені кажуть, так, це було б здорово зробити, але ще я, наприклад, про це нічого не знав, що це можна було зробити. Усе це – недоліки діючого законодавства, пояснюють в управлінні соцзахисту. Норма про можливість використання електронного підпису при оформленні документів на отримання субсидії з'явилася лише у вересні цього року. Але поки що, принаймні, у Хмельницькому соціальні працівники не прийняли жодної заяви з електронним підписом. Такий варіант серед містян непопулярний. До нас звернулося за електронним зверненням 459 мешканців міста Хмельницького. І жодного показу електронним підписом не було. Процедура поставити електронний підпис, вона потребує певного оформлення законодавчому, тому я думаю, що населення щодо цього питання зорієнтується чуть пізніше. Отримати електронний підпис – не проблема, переконують податківці. Це робиться швидко, необхідно лише мати перелік документів і диск або флешку. Це файл, який містить інформацію про особу, яка отримує електронний цифровий підпис, або фізична особа, або юридична, в ньому міститься інформація про цю особу. Код, назва, адреса. Для отримання електронного цифрового підпису вам треба мати копію паспорту, копію вашого коду та заповнити заяву на отримання електронного цифрового підпису. Тим часом Григорій, який клюнув на рекламу і вирішив піти легким шляхом, щоби отримати субсидію, електронного підпису немає. І тому розчарувався в нововведеннях Мінсоцполітики. Якщо б вони навіть сказали, що не потрібен цей електронний підпис, чи сказали, що потрібно буде після цього звертатися до соцзахисту, я б ще подумав, можливо, краще просто відправити листом. Коли ти заправляєш від руки анкету, відправляєш, і тобі вже там стоїть підпис, не потрібно нікуди йти. От такі зручності. Вікторія Паламар, Володимир Паламар та Іван Мовчан для інформаційного випуску.